якого була нейтралізувати політичних опонентів та нищити успішний, але не підконтрольний бізнес. У ніч на 3 квітня у Дніпропетровську було гаряче. До офісу корпорації «Сі-Груп» увірвалися озброєні молодики. Лишні, брата! Корпорація «Сі-Груп» – група компаній, які є одними з найбільших у Східній Європі та країнах СНД виробників снеків. Серед продукції такі відомі бренди, як сухарики «Флінт» та «Грєнки», горішки «Козацька розвага», фісташки та чіпси «Мачо», насіння «Сємки» та морепродукти «Морські». Свої товари «Сі-Груп» постачає до 25 країн світу. Порядка 50 чоловік вооружених в бронежилетах ворвались на центральний офіс. Порядка 3 часов милиция вела с ними переговоры для того, чтобы они освободили здание. Спроба рейдерського захоплення – це продовження тривалого тиску на компанію і особисто на її керівництво, каже Сергій Рибалка. Сергій Рибалка – дніпропетровський підприємець, власник торгових марок «Флінт», «Грєнки», «Мачо», «Семки», «Козацька розвага», «Морські». Проблеми у бізнесмена почалися ще навесні минулого року. Ним зацікавилася Служба безпеки України. Обвинувачення фатальне, як на той час. Підтримка опозиції. В маї 2013 року в Службі безпеки України, іменно є такий відділ Т, которую возглавлял всем известный сегодня господин Ганджа, известный в кавычках, вот, была сформирована группа, вот, порядка 30 человек. Действительно, я был внесен во все списки, вот, и все проверяющие органы с большой жесткостью и цинизмом относились к ним. Кінець світу для «Сі-Груп» правоохоронці та спецслужби влаштували наприкінці 2013-го. Усього за кілька зимових місяців у офісах, на виробництві та у приватних помешканнях співробітників корпорації провели кількадесят обшуків. Цим займалися слідчі СБУ. Я, мої близькі, компанія пережила 42 обшуки, ізяття документів в об'ємах. Скажем так, которые можно исчислять машинами. Они приходили в какое-то помещение, там, где, например, располагалась бухгалтерия, изымали все компьютеры, которые там находились. Ну и также потом все документы, которые видели. Бійці не панькалися із людьми. Фактично, під час обшуків десятками годин тримали їх у заручниках, скаржаться потерпілі. Я себе плохо чувствую, то есть давайте ми или как-то будем отпускать меня, или я сейчас на этот адрес вызываю скорую и милицию. Скорую, потому что я плохо себе чувствую, милицию, потому что меня удерживают против мене. Під час обшуків порушень було стільки, що адвокати втомлювалися писати скарги, каже Василенко. На разных обысках у них были одни и те же понятые. Ну, как их называют, профессиональные или карманные понятые. Эти лица помогали обыскивать непосредственно те помещения, которые обыскивали сотрудники службы безопасности. Запомнил старшего группы, это полковник по фамилии Косынский. В определенный момент вот его левая рука очень резко потянулась вниз дивана. Адвокат, у нас было двое, второй мой коллега, сделал замечание: позвольте, что вы делаете? Вот. И когда его раздвинули на две части, на три или четыре части этот диван, оттуда выпал маленький пакетик с белым веществом, порошкообразным. Тоді шукали диктофони та наркотики, каже Рибалка. Ці речі якнайкраще вписувались у фабули майбутніх кримінальних справ. Під приціл потрапляли і зовсім випадкові люди. Обшук проводився за підозрою у скоєнні злочинів підприємством CI Group та громадянином Рибалка. Мені, чесно кажучи, ні підприємство таке, ні такі люди невідомі. Мені невідомо, чи вони відшукували наркотики, чи, можливо, якісь психотропи, чи інші речі. Проте, да, дійсно, вони проводили таку посеред обшуку досить дивну
дію провели, як проведення змивів зі стола. Вишні палички, ті, що продаються у всіх господарських магазинах, були відзняті фактично по всіх столах. Такі, як змиви зроблені. Загалом під час проведення санкціонованих обшуків у помешканнях правопорушників та у офісних приміщеннях правоохоронці вилучили спецзасоби – GSM-мікрофони, трекери з монтованими мікрофонами та спеціалізовані диктофони, 170 блістерів медичного препарату, які містять у своєму складі псевдоефедрин та фінансово-бухгалтерські документи. Прес-служба СБУ України від 10.02.2014. Поміщення інформації, согласно протоколам обысков, где что-то было найдено, там везде присутствовал Яцкевич в процессе этих обысков. Это может свидетельствовать о разном. За фактами обшуків у СБУ у Дніпропетровській області почало досудове розслідування у кримінальному провадженні за кількома напрямками – незаконні придбання, збут або використання спеціальних технічних засобів отримання інформації, незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, ухилення від сплати податків, зборів, незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання прекурсорів. Прес-служба СБУ України від 10 лютого 2014 року. Тиск спецслужби та контрольних структур паралізував життя компанії. Виробництво зупинилося, пригадують люди. Тисячі працівників фактично опинилися без роботи. Я вже скоро буду ас во всіх статтях. Мені можна буде йти роботи ще й адвокатом. Це 359 стаття. Установка прослушуючих устройств. Заявителем в которой есть корпорация ТБ. Якобы наша компания причастна к установке в кабинете одного из сотрудников службы безопасности корпорации ТБ прослушивающих устройств. Корпорація АТБ – власник роздрібної мережі магазинів та супермаркетів. Товарообіг у 2012 році склав 26 мільярдів гривень. Корпорація «Сі-Груп» неодноразово порушувала ділові домовленості. Крім того, були виявлені факти збору інформації, яка є комерційною таємницею за допомогою спецзасобів офісних приміщеннях корпорації АТБ. У зв'язку з вищевказаними обставинами корпорація АТБ звернулася у відповідні інстанції. Факти незаконного збору інформації знайшли своє підтвердження в ході слідчих дій співробітників СБУ. З повідомлення прес-служби корпорації АТБ. Навіщо виробнику сухариків та чіпсів шпигувати за компанією, яка їх продає, питається Сергій Рибалка. Дивний збіг. Разом зі звинуваченням у шпіонажі почалися і затримки у платежах. Борги АТБ перед Сі-Груп зросли до 15 мільйонів доларів. Сьогодні задовженість корпорації АТБ складає 53 мільйони гривень, і по непонятним мені причинам корпорація АТБ не віддає ці гроші, це не красить їх, как партнера и как самую большую сеть в Украине. Потому что сегодня не платят нам, завтра они не будут платить любому другому производителю. Сі-Груп та АТБ успішно співпрацювали більш як 10 років. Торік усе змінилося. Основна причина – розлучення Сергія Рибалки з донькою одного зі співвласників АТБ Геннадія Буткевича, припускають адвокати. Сам конфлікт АТБ – це от все, що відбувається з бізнесом Сергія Вікторовича, це от якраз таки це слідство цього конфлікту між там, то ли він внутрісімейний, то ли він сугубо бизнесовый. То есть все, что происходит, это является, скажем так, своеобразной расправой. Геннадій Буткевич – один із засновників корпорації АТБ. Починав кар'єру в правоохоронних органах СССР. Свого часу очолював Службу безпеки корпорації ЄСУ. На сьогодні видання Forbes.ua оцінює його статок у 350 мільйонів доларів. Після розлучення 4-річна донька Сергія Рибалки, Роксолана, залишилась із матір'ю. Я з іюня того року не маю можливості зустрічатися зі своїм дитином. Усі кримінальні справи – це особиста помста і спроба відлучити батька від доньки, переконує бізнесмен. Спублікований ряд уголовних діл, які були націлені, по моєму мненню, на дві речі. Перше – це уничтожити бізнес, дабы у меня не было возможности в судах или других инстанциях бороться с вопросами по воспитанию и принятию участия в воспитании дочери. А второй вопрос – это сделать с меня наркомана путем сфабрикованных уголовных дел, подкидыванием наркотиков, оружия. Вот, потому что
Если человек наркоман и стоит на учете, его можно лишить родительских прав и тем самым вычеркнуть его из жизни, в том числе и ребенка. Колишній тесть підключив усі свої ресурси для реалізації задуму, наголошує підприємець. У першу чергу народного депутата регіонала Юрія Самойленка. В свою чергу Самойленка, бывший работник Службы безопасности Украины и имел очень близкие отношения с председателем СБУ в то время господином Якименко. Так как мне известно от руководства службы безопасности, что уголовное дело было заведено обоснованно, никакой политики не было, чисто вот эти уголовные статьи. Связывают это дело со мной, потому что я нахожусь в дружеских отношениях с одним из руководителей или хозяевов этого АТБ «Маркет». И я не вижу, что в этом что-то такое плохое. Я его еще знаю на протяжении уже двух десятков лет. Мы вместе работали в правоохранительных органах. С Геннадием Буткевичем спробували зв'язатися журналісти. Давайте тоді зустрінемося. Задовольство. Тоді я передзвоню, коли вам краще передзвонити? В п'ятницю. І ми договоримося, да? Спершу бізнесмен погодився на зустріч. Пізніше просто не брав слухавку. Перемога Революції Гідності фактично врятувала Сі-груп. Виконавці атаки в бігах, кримінальні справи розсипаються на очах. На докази, зібрані у ті часи, нове керівництво Служби безпеки дивиться з підозрою. Але ж замовники не зупиняються. Уже звинувачують національного виробника снеків у підтримці сепаратизму. Містечко Синельникове, що на Дніпропетровщині, свого часу витягнуло виграшний лотерейний білет. Рішення Сі-груп збудувати тут свої виробничі потужності врятувало місто від забуття. Підприємство для міста – це все. Це, ну от, наші сім'ї живуть від цього підприємства, від фактора. У нас немає ніякого підприємства більше. Був кирпичний завод, закрили, був ресурний завод, закрили, був фарфоровий завод, закрили, була величезна бруліна фабрика, все позакривала. От на тому місці, де ми з вами стоїмо, буквально в 2010 році був пустель. Тобто у людей не було робочих місць, не було куди податися, що зробити. Ми з нуля построїли це підприємство, зараз забезпечуємо робочими містами і непосередньо навіть прилегаючі райони. Сьогодні тут виробляють більшість сухариків та грінок в Україні. Продукцію експортують як до країн Азії, так і до Європи. По определенной рецептуре выпекается нам хлеб. Нас интересует хлеб с мелкой пористостью, в который не добавляются никакие другие добавки, кроме как естественных. Это мука, соль, дрожжи и молочнокислые закваски. После выстаивания хлеб нарезается. Данный продукт обжаривается в печи при температуре более 160 градусов. После обжаривания на данную продукцию наносится масло и вкусоароматические добавки. Справжнім шоком для місцевих стало звинувачення силовиків. У ці пакунки замість смачних сухариків та горішків фасують наркотики. Это не то, что бред, это даже вот не... Это даже не расскажешь и не опишешь. Ну, я даже такого не могу себе представить. Это плевок не только в лица. Потому что мы здесь работаем, мы трудимся, мы очень любим свою компанию и действительно свое производство. И когда мы просто об этом узнали, то для нас это был большой шок. Олена Бредун готує горішки вже 10 років. Гордістю проводить екскурсію цехом. Арахіс поступає до нас жарочною печі, де проходить термообробку. Тобто він жариться, потім він на виході виходить на конвейерну ренту, на інспекцію, де жінками-інспекціонщиками у нас відбираються всі некачественні самі іменно ядрашки. Потім на нього наноситься вкусароматика і поступає на упаковку. Тобто, як бачите, нігде він не задержується, нічого здесь сюди додати невозможно. Це все на виду і ми нічого не скриваємо. Попередні кілька місяців – справжнє випробування для цих людей. Візити озброєних спецпризначенців шокували працівників. Терпець увірвався. Йшли на серйозну розмову з тодішнім керівником управління СБУ в Дніпропетровській області Володимиром Воропаєм. Ми готові відстоювати своє підприємство і виходити за нього. Ми ходили до СБУ, у нас, я говорю, ну,
Какие могут быть наркотики? Вы сами здесь были и все прекрасно видите. Когда приехало время рабочего дня СБУ и начало пломбировать производство, людям нужно кормить свои семьи, людям нужна работа. Начали просто опечатывать электрощитовые, чтобы люди... А куда людям выходить на работу? Деньги-то нужно зарабатывать, хлеб-то нужно что-то покупать. Естественно, люди посмотрели на это все и приехали вот сюда, вот по зданию СБУ. Мы уже выходили, и мы будем выходить, если это будет продолжаться. Потому что это производство... Ну, здесь были руины, действительно, отстроилось производство. Единственное производство, которое дает вовремя получать нам заработную плату, дает нам рабочие места, полный соцпакет. Мы получаем выплаты всегда больничных листов, отпуска у нас путевки. Мы прекрасно все знаем, мы изначально знали, что производство, о котором вы сейчас ведете речь, никогда в жизни не производило и не будет производить то, о чем вы сейчас говорите. Розправа над підприємством провалилась. У версію з наркотиками ніхто не повірив. Колектив розвалити не вдалось. Так само кепкують над історіями про фінансування сепаратистів. Але люди вимагають покарати тих, хто перетворив їхнє життя на жахіття, і повернути борги за вироблену продукцію. Це дуже велика образа. Це образа на нас, образа, на наше керівництво, образа, навіть на наше місто образа. І за це треба просто наказувати. Я так розумію, що АТБ – компанія, яка нам дуже повинна, і ми хочемо теж отримати зарплату, чому ми повинні були віддавати їм продукцію безплатно, при всьому, що наші діти теж хочуть кушати. Останні події стали випробуванням і для Сергія Рибалки. Пригадує, так важко не було навіть на початках роботи компанії. Тоді доводилось самому стояти біля станків, розвантажувати машини, а вранці бігти на пари в інститут. Трудності насправді настільки закаляють і роблять сильніше. Тому я хотів би звернутися до всім співробітникам нашої корпорації «Сігруп», сказать, что я делаю и буду делать все для того, чтобы корпорация работала. Все сотрудники вовремя получали свою заработную плату и те социальные пакеты, которые у них существуют. Поэтому будем работать, развиваться, производить и делать все для того, чтобы наши товары достойно были представлены на рынках других стран и Украины в том числе. Усі групи підозрюють, інформаційна атака на корпорацію триватиме. Слідом за звинуваченнями у торгівлі наркотиками та підтримці сепаратистів можуть з'явитися нові фальшивки. Тут готові боротися за свою компанію та її ім'я, але розраховують і на підтримку влади. Держава, як ніхто, має бути зацікавлена у стабільній роботі одного з найбільшого своїх платників податків. Пояснень від Москви вимагає українське МЗС. Хоче знати, з якою метою росіяни почали навчання, де саме і як довго вони триватимуть, а також, що за війська до них залучені. У міністерстві наголошують, Росія повинна надати цю інформацію протягом 48 годин. Українських дипломатів непокоїть не лише наближення російських військ до нашого кордону, а й те, що вони можуть цей кордон перетнути. На це сьогодні натякнув голова російського МЗС Сергій Лавров. Кілька кримінальних проваджень щодо викрадення журналістів на Донеччині розслідує міліція. Про це повідомляє прес-служба Генеральної прокуратури. Зокрема, йдеться про зниклого у Слов'янську громадянина Ізраїля, а також США. Викрадено активістку Ірму Крат. Крім того, 16 квітня у тому самому Слов'янську невідомі захопили журналіста фонду «Відкритий діалог» Сергія Лестерова. Ще одне провадження стосується зникнення братів Гапачів. Периметр довкола столиці почали укріплювати блокпостами. В'їзди до Києва контролює самооборона та правоохоронці. У такий спосіб вони намагаються не допустити провокаторів у столицю. На Харківському шосе перед Борисполем у напрямку столиці звели перші барикади. Бетонні блоки та мішки з піском звозили небайдужі. На варті є навіть і важка техніка. Рух транспорту фільмує камера відеоспостереження. Від сьогодні до варти долучаться і бійці Національної гвардії. Відповідне рішення ухвалили у Міністерстві внутрішніх справ.